На передовій неспокійно. Напередодні 13 атак з боку російських окупантів у лавах українського війська, один поранений. В окупантів втрати серйозніші. Наші бійці підбили дві ворожі вантажівки КАМАЗ та Урал. Шестеро бойовиків поранені. А ще ворог втратив російський безпілотник вартістю в 2 мільйони доларів. Як видно зі світлини, літальний апарат виготовлений на Уральському заводі цивільної авіації. Такі безпілотники регулярно використовує російська армія. Нині дрон передали нашим фахівцям для вивчення даних з носіїв інформації із селища Новотошківський. Репортаж Володимира Михайлова. На вході у магазин у Новотошківському шикується черга. Більше двох всередину не впускають. Тож є час обговорити новини коронавірусу. Я от смотрю, читаю сводки кожен день за цей коронавірус. Не так, як в Італії. У нас як-то менше смертність, так що ми, може, виживемо. А от війна, що от, коли вона закінчиться? От це от дадуть нам вижити чи не дадуть? І новини війни, яка відновилася у селищі минулого тижня. Ми якраз йшли в магазин, і буквально каких-то 150 метрів від нас над головою пролетів снаряд. Ми присіли і спугались, хотіли вже ложитися, потім магазин відкритий недалеко, побіжали в магазин. Заходять розмови і про те, хто і де брав маски. Ви ж маску, ви ж самі зробили, так? Да? А у вас нету в аптеках, в магазинах? Не було. Сколько это не было, может, уже привезли, не знаю. А хто до пандемії підготувався завчасно, випадково? Купили, ще не знали о том, що буде карантин, ще дуже давно, просто захотілося ребенку, а тепер, виходить, якраз пригодилась нам вона. А когда купили? Ой, та ще коли, Елизар, літом, мабуть. Просто на осінь, мама, хочу таку балаклаву, ми на Аліекспрес заказали, ну тепер вона нам якраз. За цими розмовами люди вже й не помічають постріли, які пронизують вулиці. Тут сперечаються і про те, яка небезпека їм загрожує більше. Та, що охопила кілька місяців весь світ, чи та, в якій вони живуть 6 років поспіль. Ми вже не знаємо, що нам бояться, ми вже всього боїмося. Може, коронавірус і не дійде, а обстріли, от вони в нас. Та стріляють, ну як ми живемо? Ми живемо на таблетках, на лікарстві. Однак люди навчені, завжди напоготові зустріти і одну біду, і іншу. І дивуються новинам з Києва, як десятки людей у центрі столиці порушили самоізоляцію. Кажуть, на фронті би не втекли. А, тому що вийти з під'їзду і зайти сюди? Звісно. Осторожно. Карантин, самоізоляція, обсервація, кажуть, називайте як хочете. В цьому підвалі у 15-му дві родини прожили 1,5 місяці. Ну от, по 2 чоловіка на дивані було. Нормально. Буржуєчка. Тепер у підвали хоч і не бігають, але тримають напоготові. З будинків виходять лише в магазини. Жартують. Карантин у Новотошківському триває 6 років. Найгірше – не знають, коли закінчиться. Задля своєї безпеки люди встановили ось такі металеві шибки. Як тільки починається обстріл, вікна закривають. Володимир Михайлов, Артур Турович, Микола Назаров. Факти. ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.